Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України складають сьогодні абітурієнти. Своєрідний спосіб, як вивчити важливі дати, вигадав студент кібернетик з Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Він пропонує вчити історію за допомогою репу. Як зібрати знакові для України дати і все це в одній пісні? І зрештою, чи воно взагалі допомагає абітурієнтам у підготовці до ЗНО, розкаже Катерина Ментус. 1240-й Київ гепнули монголи. 1187 слово ополку Ігоря Вім. 1556 була заснована перша Січ. Ігор – студент третього курсу факультету кібернетики. Музика для нього швидше хобі. Однак, коли Ігорю запропонували допомогти абітурієнтам та написати пісню з важливими датами з історії України, він жодної хвилини не вагався. Ще 199-й утворена Галицько-Волинська держава. 1654 рік березневі статті вони прийняли тоді. 1676 року була Журавненська мирна угода. Складав тижні три-чотири, напевно, навіть. А як клеїв, ну, був біт, і під нього якось сиджу такий ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, а тепер слова. Беру слова і там щось придумував, як би один на один заримувати там ці всі словечки, як якісь слова виймав окремі, додавав щось своє. 1240-й Київ гепнули монголи. Я здавала знову з історії України 3 роки тому. Зубрила ключові дати за підручниками, а не за допомогою пісні. Теперішнім абітурієнтам заздрю. Вони можуть вивчити усе значно швидше. Відео відразу розлетілося в соціальних мережах та набрало майже 400 тисяч переглядів на YouTube за півроку. Під кліпом схвальні відгуки та подяка від абітурієнтів. Самі ж вони говорять, що це найлегший спосіб вивчення матеріалу. Насправді це дуже класно, що люди, які вже пройшли через те, які вже знають, що це складно морально, фізично, вони допомагають випускникам, які мають через те пройти, запам'ятати це більш якось позитивно, з якоїсь позитивної більш ноти і зробити навчання трошки креативнішим, позитивнішим, кориснішим для здоров'я. Артем Папакін викладає історію України на історичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка вже 6 років. Про таке ноу-хау чув та навіть встиг послухати та проаналізувати пісню. Говорить, що такий метод засвоєння дат має право на життя, однак і має свої недоліки. Він не дає уявлення про, власне, що ці події означають, хто брав участь, от, власне, там Андрусівське перемир'я, між ким, яким було вічний мир, хто підписував. Але, в принципі, якщо була поставлена мета суто запам'ятати дати, то він з цим справляється. Реп-історія – не єдина робота Ігоря. Першим треком став «Наголос Генг», де він заспівав про наголоси в словах. Реп набув такого розголосу, що до ЗНО з математики хлопець підготував ще один. У ньому не тільки сталі математичні формули, а й навіть теорема косинусів. Теорема косинусів каже ось таке. Що? Це квадрат буде? А квадрат плюс Б квадрат мінус 2АБ косинус С. Катерина Ментус, Ольга Сашенко, 5 канал.